зупиняємо качельку. Вийшли з Кароліною на ранню прогулянку. 8 ранку. Проснулися чим пошвидше, щоб втікнути від жари. Краще встати чим скоріше, тоді буде прохолодніше. І Кароліна вже бавиться. Щось взяв її олімпійку. Вона каже, ні, я не хочу, буде дуже жарко. Взяла з собою ще єдинорожика. Але йому наказала, щоб він на пісок не йшов, бо він буде дуже брудний. Ти зрозумів, єдинорожок? Все, молодець. О, Кароліна мені щось приготувала. Ого, то там якісь коктейлі? Що це таке є? А? Вау, це морозиво? Чи що це є? Коктейль. Коктейль? Ну все, я давай поп'ю. Надіюсь, сьогодні не буде такої сильної жари, як такі всі дні. У нас в планах є ще сходити в парк, погуляти. Рині обіцяли і вирішили піти, хоча той парк не сильно любимо, але підемо. Майже у нас калюжа висохла, оця колобаня, де Кароліна бавилася. Купали, так, хлопці викупили яму, а коли дощ, то вона набирається. Робиться в нас озеро біля дому. Вийшов на сонце, на сонечку жара, класно, можна загоряти. Хоча воно ще не так пекельно смажить, як буде в обід. Тут у нас на майданчику прикольно так зробили. Сонце світить зранку і тільки на проїжджу частину, а сам майданчик в тіні. Так що Кароліна там ходить. Хоча вітрець чуть-чуть подуває такий, я би не сказав, що холодний, але нормальний літній. Ого, в тебе будівельні роботи, бачу. Кароліна облаштовує майданчик. Ти, напевно, надивилася, що там дорогу нову роблять і собі вирішила. А, то в неї машина застрягла. І все, приїхали екскаватори допомагати машині. Просто ми звичайно стоїмо, а у нас з того боку от дорогу роблять. Екскаватори щось купають, бруківку прокладають. Коротше, шумно в нас. З самого ранку і до самого вечора. Вибралась машина? Вибрала. Молодець. Це тепер Кароліна застрягла? Чи тут знов застрягла машина? О, колеса є. З іншого боку колеса є. Може вона застрягає по бездоріжжю? Може їй треба таку дорогу зробити рівно, щоб вона могла їхати? Ну, не проїхали і пару метрів, машина знов застрягла. Що треба робити? Діставати. І хто буде діставати? Треба екскаватор кликати. Біжи. Кароліна, біжи. Прораб малий. Так, їду я по дорожці. Ті, що вже була протоптана. Один чи два тобі треба? Мені треба двох. Ой, ще й двох. Ну, давайте. Будемо транспортувати їх. Щось такі прикольні екскаватори позалишав. Хоча ні, поломані. На, тримай. З одного боку може і з іншого боку, щоб вони могли витягнути з двох сторін. Давай їдемо. Його дістати. Не можуть дістати. Треба хоч інакше буде. Ну клич, кого ще будемо кликати? Є ще трактор, але він повністю поломаний. І там є ще вон жовта машинка і ззаду ще пару машинок за качелькою. Це якась як пожежна. Чи пожежна буде витягувати вже всіх. Тобто, оказується, що ту синя це евакуатор. Та? Вона так піднімає ось це. Чик. Оп. Бере собі на борт. Не а, ти хочеш, щоб ця вивезла, ясно. Евакуатора везе. Я знайшов рятівника. От. Всіх спасе. Дивися, така величезна є машинка. Вона всіх спасе, всіх погрузить на той ковш синій. Тримай. О, тепер зовсім інше діло. Приїхав якийсь Хамаз чи Білас. Кидаю.
І що, і кидає, і там чуть двері не повилітали. Ти якісь краш-тести проводиш. Все, вернулися ми з Кіролайночкою додому. Вибрала в нас ось такі ось собі чекає, чіпсики. Чи що це є? Чи це кільця такі? Це були сухарики з ванількою. І взяла якась пигунська сяюча ручка. Вау! Давай зараз ми подивимося, що в нас тут є. У нас є просто сама ручка. Давай я тут щось напишу. Давай тако напишемо. К-а-ри. Тут пишемо о-лі-на. Нічого не видно? А ну, стоп. Тут є ліхтарик секретний. Дивись, включаємо. І бачиш, все, що я написав? Дай, можна мені дописати? Так, бач? Шпигунська ручка, ти пишеш нею, ніхто не бачить, а ти потім світиш ліхтариком і можна кожну літеру побачити. Хочеш ти щось намалювати? Давай. Давай, ми тепер будемо такі шпигуни. Ну, тепер світи. Вау, ти намалювала чоловічка. Клас. Супер. Прикольно, а так якщо дивитися, нічого нема. Все, сподобалась тобі така ручка? Так. Ну, не дорога, вон там щось гривень 10 чи 15. Саме головне, що вона хотіла перекусити. Вже нагулялися, машинку ми тими набавилися. Зараз буде перекусик. Розкатуйся ножками вперед-назад. Тільки зайшли в парк, і Кароліна мусить все попробувати. Вона ж тут просто давно не була. Наступний атракціон – плетена сітка. Ку-ку, Каролина. Я тоже. Ай, Каролина. Блін, такий шершень великий літав. Великий, просто огромний. Чула? Так. То отакий був здоровий, диви, отакий. То, напевно, не для того призначено, але добре. Ти